Всім привіт! Зараз ви побачите наше нове розслідування. Воно, по-перше, дуже красиве, а по-друге, з неочікуваним фіналом. Тож, якщо вам сподобалось, залишайте свої лайки та коментарі. Також ви можете підтримати нас фінансово. Дякую. Потепліло. Виїжджаєте на вихідних кудись під Київ, до лісу, подихати свіжим повітрям, а там 3-метровий паркан. Сьогодні ми розповімо про тих, хто за ним ховається. В ефірі програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. І зараз буде дві історії. Як отримати собі кілька соток або й кілька гектарів дорогоцінної рекреаційної зони у власність. Безкоштовно, типу подарунок від держави. На цих схемах знаються не лише члени команди Януковича, хоча вони пиляли майстерно. А й, наприклад, родина нещодавно звільненого голови Конституційного суду Станіслава Шевчука. Про Шевчука, його політичні конфлікти, перефарбування і родинні зв'язки ми розповідали буквально 2 тижні тому. І під час того розслідування Марія Землянська з'ясувала, як в родині фактично найвищого законника країни з'явилось абсолютно беззаконне, але таке круте гніздечко. Від центру столиці до цього місця менше 15 кілометрів. Територіально це все ще Київ. Але Київ без міського галасу, метушні і заторів. А цей паркан і кілька пунктів пропуску ще й охороняють спокій місцевих мешканців закритого комплексу від сторонніх очей. З висоти цей комплекс більше схожий на елітне котеджне містечко. Але охорона тут державна, так само як і ліс, і паркан, і будинки за ним. Усе це комплекс відпочинку Пуща-Водиця президентського держуправління справами. Простіше кажучи, це держдачі. Раніше в'їхати сюди могли тільки високопосадовці. З 2014-го для оренди будинку вже не обов'язково бути чиновником. І ключове слово тут – оренда. Тобто держдачу можна лише взяти в користування, бо вона державна. Але ті, хто вже вселився сюди, намагаються закріпитися навічно, пускають коріння через будівництво. Так, на території державних дач їхні орендарі розбудовують цілі палаци. Будинок, який вперше здається в оренду, виглядає ось так. Дерев'яний, скромний, відкритий. Будинок, який вже знайшов свого орендаря, виглядає так. Кількаповерховий елітний маєток, ландшафтний дизайн подвір'я та паркан. Наприклад, так у державному комплексі Пуща-Водиця виглядає маєток Андрія Кравця, екс-керівника Держуправління справами за Януковича, який колись давно заселився сюди. Високий паркан, двоповерховий стильний будинок із темної цегли, доглянута галявина та власний тенісний корт. Погодьтесь, різниця вражаюча. І з кожним новим поверхом чи альтанкою це все менше схоже на оренду. Здається, тут ніхто з'їжджати не збирається. Після Революції Гідності завгосп Януковича за кілька місяців зник з України, але швидко повернувся, вже у червні 14-го. Будинок чекав на нього. За цей час сюди ніхто не вселився. Чому? Тому що ця держдача на Дусівській території з 2010 року вже не Дусівська, а родини Кравця. Кравець і зараз у списку орендарів Пущі-Водиці. Хоча ще 9 років тому він приватизував особисто на себе половину будинку. Зробив це по-завгоспівськи, дуже тихо і непомітно для інших. По сусідству з приватизованим будинком Кравця ще помпезніший палац. Сусід Кравця – інший відомий чиновник часів Януковича. І він також встиг не просто розбудуватися на державній землі, але й вивести будинок у приватну власність. Цей екс-посадовець Ренат Кузьмін, колишній перший заступник генпрокурора Віктора Пшонки. Це той самий Кузьмін, який грав мурку на дні народження Яна Табачника. Балотувався в президенти у травні 2014-го, а вже з червня того ж року потрапив у розшук. У списках Пущі-Водиці Кузьмін також досі значиться як орендар, хоча цей комплекс на Дусівській території також вже давно приватний. Двоповерховий маєток у формі трилисника, окремий гараж на кілька машин, альтанка, будиночок охорони, дизайнерське оформлення подвір'я, дитячий майданчик, стилізований під човен.
Кузьмін збудував це на місці держдачі і у 2010-му приватизував будинок на землі Державного управління справами. А у 14-15 роках, коли він вже зник з України, будинок переписали на його колишню тещу. І лише після скандалу і розголосу історії Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження, а на будинок наклали арешт. Слідство встановило, що президентське ДУС у 2006 році надало Кузьміну в оренду будинок на території комплексу відпочинку «Пуща-Водиця». У 2008-му він оформив дозвіл на проведення капітального ремонту і добудову, пообіцявши інвестувати 1 мільйон гривень. Результатом такої інвестиції і став цей палац на 1068 квадратних метрів, але вже не державний, а приватний. За версією слідства, будівництву сприяли посадові особи Пущі-Водиці і Київської міської державної адміністрації. Минуло 4 роки. Відкрито кримінальне провадження, будинок під арештом, підозри висунуті і директору Пущі-Водиці, і самому Кузьміну. Здавалось би, історія показова і мала би стати прикладом для інших мешканців. Не хочеш сидіти на лаві підсудних – не нахабній. Але виявляється, вона нікого не зупиняє. 7 березня. Чудова весняна погода, співають птахи. Під усю цю ідилію за парканом державної Пущі-Водиці 2 чоловіків кладуть цеглу. Навіть на перший погляд зрозуміло – будують не альтанку, а щось капітальне. Повертаємося за 2 тижні. Будівництво у розпалі. З повітря видно, що будівельна техніка, ось ця бетономішалка, заїжджає на територію Пущі-Водиці, ось до цього будинку. Для зручності у паркані зробили окремі ворота для проїзду, а щоб будівельники не заважали мешканцям самого маєтку, його відгородили. За 1,5 місяці нашого спостереження вже готові стіни і їх вже утеплюють. Офіційна орендарка будинку, на території якого розгорнулося будівництво, Катерина От, дружина брата звільненого голови Конституційного суду Станіслава Шевчука Рулава Ода. Перед тим, як Шевчук залишився без крісла голови КС, ми розповідали, що брат – одна з ймовірних причин його звільнення. Частина суддів говорили про вплив Рулава Ода на сам КС. Зокрема, він приїжджав до Станіслава Шевчука на роботу і впливав на кадрову політику. А цю держдачу з травня 2014 по грудень 2018 за документами винаймав сам Станіслав Шевчук для родини брата. Вже у 2014-му дружина брата почала викладати фотографії з Пуща-Водиці з підписами «Мой двор такой красивий». І ось у 2019-му тут повним ходом йде нове будівництво. Чтобы строить на земле, должен быть договор аренды непосредственно земли. А для того, чтобы даже в аренду передать эту землю, во-первых, ДУСи не может передать землю. Она не распоряжается землями государственной собственности. Это может сделать только КГА своим распоряжением. Это первый момент. Второй момент, для этого участок должен быть сформирован. То есть в земельном кадастре должен быть выделен отдельный участок с отдельным кадастровым номером. Переглядаючи відзняте нами відео, експерт з будівництва підтверджує, мова йде саме про нове будівництво, і на нього мають бути дозвільні документи. Это не бассейн, это не хозяйственные какие-то там сооружения, типа беседок, которые можно без документов строить. То есть они должны были получить уведомление о начале строительных работ. Але документів про початок будівельних робіт немає. Принаймні так говорять у Департаменті з архітектурно-будівельного контролю Києва. Департамент станом на час надання відповіді не видавав, не реєстрував жодних документів, що дають право на виконання підготовчих будівельних робіт та засвідчують готовність до експлуатації об'єкта будівництва замовнику – комплекс відпочинку Пуща-Водиця Державного управління справами. Раз они прислали ответ, что нету, то нету. Немає жодної згадки про це будівництво на території Держдач і на сайті Держархбудінспекції. В базе ДАБИ туда же выданные все зарегистрированные в Киеве документы вносятся в разделе «Киев». Можно посмотреть. То есть по этому адресу, в принципе, в последнее время документов не было. Отже, ані в Київській адміністрації, ані в Державній будівельній інспекції не знають про будівництво брата екс-голови КС на території Держдач і не давали на нього дозвіл. Схоже, воно ведеться незаконно. Навіть у самому комплексі Пуща-Водиця нас запевнили, що останні 4 роки не давали згоди навіть на реконструкцію. Та найдивовижніше, що в адміністрації Пуща-Водиці на наш запит упевнено переконували, будівництво будь-яких об'єктів нерухомості на їхній території зараз не проводиться. Тобто ось це ніяке не будівництво, а це ніяка не будівельна техніка.
Але тут ми пригадали, що коли вперше заговорили про приватизований Кузьміним будинок, директор Пущі Водиці теж все заперечував, хоча й не дуже переконливо. У нас є документ. У вас є документи, тобто ви впевнені, що це якась помилка? Я впевнений, що такого не може бути, те, що не може бути. А потім цей же директор, Євген Єгоров, став одним з підозрюваних по цій справі, бо він ставив підписи під документами, які допомогли Кузьміну спочатку розбудувати, а потім і приватизувати державну власність. Щоб історія з будівництвом не повторилася, ми спробували діяти на випередки. Якщо в адміністрації будівництва не бачать, ми показали його їм. Директор Пущі Водиці Єгоров не на місці. Напевно, готується до засідання суду, який наступного тижня. Тож документи і відео показуємо заступникові. Я зараз приїду, гляну. Я, якщо чесно, думав, що то сусіди, то не ми. Їдемо разом. Наліво? Ні. Ось сюди? Да. Підводимо заступника директора Пущі Водиці до самого паркану. Бачите паркан? Угу. Зрозумів. Розберемося, значить. Ну, дивіться, техніка заїжджає сюди, ви ж бачите, що це вже не сарай. Да, це вже щось буде. А там територія трошки далі почнеться. Це Да, я зрозумів. Добре. Розберемось потихеньку. Згоден, Марія. Я ж нічого не, я просто досюди ще не доїжджав. Паркан вони без дозволу не мають права навіть ставити, а дозволу а дозволу нема, так? Да? Повернувшись до кабінету, залишаємо документи заступникові директора. Якименко виглядає більше розчарованим, аніж здивованим. Тож ще раз закріплюємо. Ви не знали про те, що можна заїхати з іншого боку. Це територія Пущі. Виходить, край, так. Да. 31-й будинок просто з іншого боку. Це паркан Пущі. Пущі, так. Да. І ці ворота зроблені в паркані Пущі. Паркан державний. А які? Не мій же і не ваш. Отже, що ми маємо на виході? Адміністрація не знає або робить вигляд, що не знає про будівництво на території держдач. Жодних документів чи дозволів ніхто не видавав. І за бажанням родина брата екс-глави КС може повторити фінт Кузьміна і по-тихому почати приватизацію. Если, допустим, будет построен дом, это будет физлицо, заказчик, он может зарегистрировать право собственности на этот дом. Мало того, що на території державних дач отак прямісінько під носом у адміністрації можна вести будівництво, виходить, за бажанням його можна буде легалізувати і навіть приватизувати. Если 10 соток он еще свои не использовал бесплатной приватизации, выделяется участок вокруг этого дома 10 соток. Ему, в принципе, его обязаны отдать, то есть ДП должно будет отказаться от пользования частью участка. Человек может приватизировать этот участок себе спокойно. Наостанок ми вирішили попередити і Держуправління справами, якому підпорядкований комплекс Пуща Водиця. Ви розумієте, Державне управління справами так само отримує відповіді від своїх підприємств, як і ви. Тобто надіслана відповідь, нічого не ведеться, значить нічого не ведеться. Представниці ДУС ми теж показуємо відео. Спочатку вона сумнівається, потім переконується. Ми готові до співпраці, ми абсолютно не проблемно. Ми вдячні взагалі за те, що ви робите роботу замість міліції, поліції, прокуратури. Але якщо ви нам скинете, це будемо вдячні. Виходить, такий міцний паркан і кілька пунктів охорони аж ніяк не захищають державну власність. Навпаки, просто приховують те, що за ними відбувається, і тих, хто до державного ставиться як до власного. Але ми недаремно зазирнули за цей паркан. Буквально за кілька годин після нашого візиту до Пущі Водиці ми отримали такий документ. 24 травня 2019 року було проведено обстеження території комплексу відпочинку Пуща Водиця і виявлено самочинно збудоване нерухоме майно на території будинку номер 31. До користувача вказаного будинку надіслана вимога про знесення самочинно збудованого нерухомого майна.